До початку змагань ще кілька годин, та учасники вже зібрались на стартовому майданчику. Оглядають техніку, чи все до ладу, та психологічно налаштовуються на перемогу. Хоч кажуть, це для них не головне. Ми знаходимо, прежде всего, спілкування з колегами. А победа – це приємний бонус за участие. В Дніпрі були, в Харкові були, в Запорожжі. Ну, от зараз добрались сюди. Екстрім. Це не передати словами удовольствие від поїздок на квадроциклах. Особенно тут гори, красота, свіжий воздух. Нам Quest Cup. Для учасників це і змагання, і відпочинок водночас. Цього року взяти участь у квесті приїхала рекордна кількість любителів екстриму з усієї України. Люди з'їхалися з України, з Запоріжжя, з Мелітополя, з Києва та Одеси. Звісно ж, закарпатські любителі квадроциклів, клуб «Квадросектор Закарпаття». Квест проходить у нас уже вдруге. Маємо надію, що стане доброю традицією і на майбутнє. Кожна команда складається з трьох екіпажів і формується вона шляхом жеребкування. В чому конек цього всього? Всі з різних городів. Вони їдуть після жеребьовки, не знають, хто з ким буде. Може попасти Львов, Донецьк, Одеса. Тобто команда. Команда состоїть з трьох чоловік. Вони знайомляться, це другий рік, коли йдуть, вони практично вже друг друга всі знають. Завдання для команд – знайти найбільшу кількість точок, що розкидані в радіусі 20 кілометрів. Це такі собі мітки на камінях або деревах. І біля них сфотографуватись. Не видно цифру, не видно. Обернися! Розворачуйся! Найголовніше – це навігація. Тобто, якщо ти добре орієнтуєшся в навігації і можеш вибрати правильну тропу, то, в принципі, квест створений так, щоб любой начинающий, не на подготовленном. Вот у меня полностью стоковая техника. Вот как она идет с завода, ничего другого, кроме навигатора, здесь нет. И если с умом подъезжать к точке, с умом ее находить, то в принципе можно на любом квадроцикле это сделать. Я ощущаю прилив адреналина. Этот адреналин потом через 2-3 часа даже не успокаивается в крови, ну, после соревнований. Естественно, общение с коллегами по увлечению – это огромный бонус. І ось перша команда вже готова до старту. Рев моторів і вперед до перемоги. Щоб знайти усі 49 точок, часу командам знадобиться не менше 4 годин. Та чи пройдуть учасники приготовані їм випробування? Ми також вирішили відчути себе учасниками змагань і спробуємо знайти першу точку. Першу точку шукати довелось недовго, та як виявилось, ми тут не перші. Одна з команд вже на шляху до перемоги. Так, ми вже сфотали, все нормально. Все просто. За кілька кілометрів наступна точка. Знайомимось з наймолодшим учасником змагань. 14. Ти в першому парашуті? Ні. На розмови у спортсменів часу немає. Щоб під'їхати до цієї точки, без допомоги інших учасників команди не обійтись. Все, ми беремо. Спасибо. Кожне таке завдання – справжнє випробування для нервів, перевірка сил та, головне, формування командного духу. Ця точка одна з найбільш складних, але, як бачимо, для учасників змагань немає нічого неможливого. Спортивний азар, купа емоцій, драйву та зашкал рівня адреналіну в крові – все це Can-Am Quest Cup. Усіх учасників об'єднує любов до екстриму та бажання бути у постійному русі. Тут традиційно усі радіють, що зустріли однодумців, готових один одному прийти на допомогу будь-якої хвилини. Сказали всі вместе, сісти!